Усім привіт! З вами знову я, Ліза Процик, та цікавий майстер-клас. І сьогодні ми будемо робити новорічні іграшки. Тому розпочинаємо! Новорічні прикраси завжди створювали відчуття наближення казки. А приготування до нового року – це ще цікавіше, тому що ми чекаємо якогось дива. І сьогодні ми будемо працювати з майстром Аною. Що нам потрібно для того, щоб зробити новорічні прикраси? Сьогодні ми будемо працювати з фетром. А ще нам потрібно ленточки, бантики, нитки, ножниці, клей. Що найважче буде у нашій роботі? Найважче у нашій роботі це буде зробити викрійку, зішити сам виріб і, напевно, задекорувати його. З яким настроєм потрібно працювати? Потрібно мати хороший новорічний настрій. Отож, Ліза, приступаємо до роботи, беремо ножиці, фетр і починаємо працювати. Новорічна ялинка – це чарівний магніт, який притягує в дім святковий настрій. Свято починається тоді, коли ви прикрашаєте ялинку. А коли ці іграшки ми зробили своїми власними руками, то це вдвічі приємніше. Зимові вечори надихають робити щось нове. А сьогодні ми робимо ось такі прикраси. Також не забувайте про музику, бо вона робить особливу атмосферу. Всім відомо, що новорічна ялинка – це втілення щастя, радості, свята, а іграшки на ній дарують особливу атмосферу. А ті іграшки, які ми зробили власними руками, гарніші, ніж з магазину. Ліза, ми пошили іграшку, а тепер ми будемо її прикрашати. Вважається, що під час роботи з іграшками ми даруємо їм частинку своєї душі та частинку свого тепла. Гудзики, стрічки, бантики можуть стати новорічними прикрасами. З них можна зробити гарні прикраси. Найголовніше – це настрій та фантазія. До речі, не поспішайте викидати старі непотрібні лампочки. З них можна зробити красиві новорічні прикраси. І сьогодні ми їх робимо. Не лінуйтесь і робіть все своїми власними руками. Сказав, що прикрасою може бути тільки ялинка. Можна зробити прикраси для всього дому, можна зробити гірлянди. Їх можна зробити з паперу та цукерок.
До речі, їстівні гірлянди – це дуже стара традиція. Усім удачі та творчого натхнення! З вами була Ліза Процик та наш майстер-клас. Всім па-па! А відгадайте, яку іграшку робила? Напишіть в коментах. А я ще маю прикрашати цю...